Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Пустелі вбогі і скупі, де вітер мчить піски нагріті. Не підглядай. Анчар, як грізний вартовий, стоїть один у всьому світі. Тато, а що таке Анчар? Іди сюди. Це, доню, дуже отруйне дерево. Ого, а де воно росте? В пустелі вбогій і скупій. Ти ж сама читала. Давай далі. Його зростила на біду. Ду пустеля. У годину люту, так. Ой, а можна потім? А давай потім. Тобі вже вечеряти пора. Ага, я побігла. Павло Олександрович, завтра обхід починаєте без мене, бо ми сьогодні з Владиком в нічну. Розумію. Кубинський привіз з відрядження. А, ліпота. Сідай. Тоді після операції. Після операції. Так, а в цій палаті у нас Смарагдін. Доброго дня. І хто ще? Та Яшка, мабуть. Павлік, я підлогу помию. Так, звичайно. А Яшка це хто? Та Крючко вже. Ти ж його пісочив і вигнати хотів. А він все одно з друзями по лавочках. От ідіот. А, цей? Сьогодні ж на випуску його. Так, давай, вставай, Яшка. Давай, вставай. О, Господи, так це ж Іларіон Іванович. Тетін, біжіть викликати міліцію. А що з ним? Мертвий. О! Київ, літо 1964 року. Під час ранкового обходу в лікарні імені Жовтневої революції в палаті знайдено мертвим завідуючого хірургічним відділенням Іларіона Івановича Павленка. Помітних ушкоджень на тілі не виявили, однак стан слизової свідчив про те, що лікаря отруїли. Вбитий учасник радянсько-фінської та Другої світової воїн, польовий хірург, учень самого Бурденка. Микола Нілович Бурденко – видатний нейрохірург. З 1937 року до кінця своїх днів обіймав посаду головного хірурга Червоної армії. Перший медичний досвід у бойових умовах отримав ще на початку ХХ століття, під час російсько-японської війни, потім працював у шпиталях під час Першої світової, Фінської, Другої світової. Провів в умовах фронту кілька тисяч операцій. Бурденко був прихильником створення польових шпиталів поблизу лінії фронту. Микола Нілович, виконуючи свій лікарський обов'язок, був двічі контужений. Він втратив слух, але продовжував керувати фронтовою медициною і проводити операції особисто. Справу доручили заступнику начальника управління карного розшуку підполковнику Клавдії Іванівні Кажан. А ви тут головна? Так. А я тітя Сіма. Серафима Васильівна Куц. Санітарка. Тітя Сіма, ви хотіли щось сказати? Я знаю, хто його вбив. Хто? Та Яшка Крючко. А чому ви так вирішили? Бо вони билися вчора. Через бабу. Наш завідувач перший поліз. Ага. Клавдія Іванівна, де ви там? Ідіть сюди. Зараз, Ваню. Так хто ви кажете, це був?
Яшка Крючков. Тетя Ма, мы с вами еще поспілкуємось. Добре. Ну, що тут у вас? Отруєння. За відділом, а чомусь на палатному ліжку. А чиє ліжко? Хворий. Яків Крючков. Угу. Зник з лікарні. Палатний лікар каже, що його не виписували. Просто пропав. Раніше судимий. Треба шукати. Вже відправив міліціонера за адресою. Угу. А що можете про цього Крючкова сказати? Нічого казати. Уркаган. Палатний лікар розповів, Крючков не дійшов з гнійним апендицитом. Його прооперували. Щойно відійшов від анестезії, став порушувати режим. Пропускав процедури. Друзі приходили з випавкою. Не відправили тільки тому, що шви треба було знімати сьогодні. Дуже цікаво. А де Косих? А Віктор Васильович у відпустці. Я замість нього. Щебуряк Матвій Ілліч. Дуже приємно. Клавдія Іванівна. Ну і що тут у вас? Те, що це отруєння, це точно. А от детально тільки після розтину. Судмедексперт повідомив, смерть настала приблизно між опів на четверту і п'ятою годинами ранку. На руках множинні внутрішньовенні уколи, на тілі свіжі синці та садни. Садна. Отже, пручався. А що за уколи? Та наче не хворів. Не знаю. Тут іще є укол у трапецієподібний м'яз. Так могли вколоти ззаду. Казав, що щось турбує. Нічого такого не чув. Андрію Геннадійовичу, що у тебе? Ну, били його не тут. Тіло переносили. На губах піна. Її має бути багато. А ліжко чисте. І ще. Ось. В кишені у нього знайшов. Резинка від жіночих панчіх. Цікаво. Клавдія Іванівна, він напередодні добряче випив. У нього дуже стійкий запах алкоголю. Ларик! Ларик, що сталося? Так, товаришу, все. Заспокойтесь. Ви хто? Ви хто такий? Я? Владислав Ковальський, хірург. Ларик – це мій близький друг. Ми разом з ним. Сідайте. Заспокойтесь і поясніть, як давно ви бачили Павленка? Сьогодні вночі на чергуванні. Він відпустив мене раніше, близько третьої години ночі. А ви можете сказати, з ким востаннє перед смертю випивав Павленко? Ну, зі мною. Кубинський ром. Я його привіз з-за кордону, коли був у відрядженні. Павленко отруєний. Чим? Ромом? Ви що, знущаєтесь з мене, а? Не може бути ромом і крапка. Де склянки, пляшки? Склянки вимиті. А пляшка красива, в ординаторській я її залишив. Я піду візьму на експертизу. Покажіть, де ординаторська. Під час ранкового обходу в київській лікарні виявлено труп завідуючого хірургічним відділенням Іллариона Павленка. Його отруїли. Тіло знайшли у ліжку одного з пацієнтів відділення Якова Крючкова. Виявилося, чоловіки конфліктували через жінку. Сищики дізналися, напередодні смерті вбитого пригощав кубинським ромом його друг та колега Владислав Ковалевський. Дуже дивна історія. Крючков зникає з лікарні, навіть не знявши шви. Натомість на його ліжко опиняється труп. Завідувач конфліктували з ним? Так, Іларіон Іванович трохи не стримався. Ковальський розповів. Вони з Павленком випили ром, потім завідувач вийшов. Через кілька хвилин Владислав почув шум з палати і побіг туди. Коли вгамуєшся, а, урка? Знов горілку жер?
Та за бабу він мене! За бабу? За бабу! Ах ти паскуда! А ну геть з лікарні! Геть з лікарні! Забирайся, я тобі сказав! Ти права не маєш! Так, я права не маю! У мене завтра жлизні мать! Я тебе як зашив, як тебе розшию! А ну геть! Кось! Паскуда! Задушу, гада! Добре, я тобі зараз зроблю виписку! Зараз! Розумієте, Ларік з медсестрою Надією, ну вони вже не перший день. Ну він попросив мене, щоб ми запросили її на ром. А вона, дивлячись йому прямо в очі, а я заміж виходжу. А що таке? Покликали. Жінка є молода, вільна. Вільна. І за кого? А за Яшу, за апендицитного нашого. Надюха, ти чого? А що чого? Лікарі мене заміж не беруть. Завідуючи тим більше. Вільна, кажеш? Ти дура вільна. Ти хочеш передачки по тюрягах носити? А хоч би передачки, тобі яке діло? Зате від людей не ховатимусь. Ну і Ларік не взяв її на цього, на Яшку з кулаками. Ясно. Скажіть, ви це колись бачили? Ні. Ми з жінками порізно переодягаємось. Зрозуміло. Іване, покажи медперсоналу і санітаркам в коридорі. Може, вони впізнають? Жінки на такі речі звертають увагу. Підполковник розмірковувала вірно. Молодший медперсонал Резинку впізнав одразу. Це точно Надьки Гриценко. Бачила. Стукати треба! Так я ж завжди в цей час тут прибираю. Лікарня, прохідний двір якийсь, чесне слово. Так ти б дружину собі зайняв. А ти мені ще побалакай! А ну йди займайся справами своїми. Ой, налякав лякану. Тільки вона таке вишиває, фіфа. А як же, щоб мужикам демонструвати. Матвій Ілліч, де ви взагалі це печиво взяли? Я завжди тут з собою трошки. До речі, пригощайтесь. Я вас благаю, давайте краще по справі. По справі так по справі. Значить так, в крові ніяких слідів отрути немає. Але отрута таки була. А куди ж вона поділась? Ну, куди поділася? Розсмокталася? Ну, подивіться. Судмедексперт повідомив, на руках жертви множинні сліди від внутрішньовенних ін'єкцій. Так? Я думаю, що вбили теж уколом у вену. От подивіться, подивіться. Укол дуже акуратний, професійний. Я знаєте, ще що згадав, що треба вам поговорити з головним лікарем. Він, ого, який спец по психотрутах всіх. Спец, кажете? Так. Цікаво. Що ще? Що ще? Дуже висока доза алкоголю та ізонезиду. Чого? Ну, це такий протитуберкульозний препарат. Нічого, на туберкульоз хворів? Ну, в картці про це нічого немає. Але початкова стадія кісткового туберкульозу була. Поки що підполковник Кажан вважала головним мотивом отруєння Іларіона Павленка – ревнощі і суперництво. Любовний трикутник мав такий вигляд – зав відділенням медсестра-пацієнт. Головним підозрюваним став Яків Васильович Крючков, 35 років, двічі судимий за грабіж і розбійний напад у складі групи. За картотекою з'ясували прізвисько Крюк. Його наречена – Надія Петрівна Гриценко, 24 роки, уроженка міста Жашкова. Після закінчення Київського медучилища працює медсестрою у Жовтневій лікарні. Не виключали, що Гриценко була спільницею Крюка. Припущення про змову лише зміцнилося, коли оперативники не застали Крючкова і Гриценко за адресами проживання. За квартирами встановили зовнішнє спостереження. Який Крючков? Оперуповноважений Матюха. Вам треба проїхати з нами. Базара нема. Тварюка, стояти!
Що ви робите? У нього там шов! Зі шовом треба було в лікарні лежати. Вставай! До приїзду Кажан криміналіст вже встиг оглянути квартиру медсестри. Він звернув увагу на шприци та голки. Угу. Є не кип'ячення. Ви не проти, я це заберу? Забирай громадянина у відділок. Що за грубість? Вриваються тут. А все тому, що завідуючого хірургічним відділенням, чудового лікаря і члена партії, між іншим, Іллоріона Івановича Павленка, убито. Що? Як убито? Тільки давайте одразу домовимось так, що не ви мені задаєте запитання, а я вам. Я не розумію, ви що ж? Мені необхідно побачити, як ви кріпите свої панчохи. В кишені убитого Павленка була знайдена ваша резиночка від панчіх. Як же ви можете це пояснити? А як? Була його коханкою, любив він такі штучки. Минулої ночі ми з Ларіком, завідуючим, під час твого чергування, так? Так чи ні? Так. І ще нам відома інформація, що минулої ночі відбулась бійка між Павленком і твоїм женихом. А тепер виникає запитання. Навіщо ж ти вступила в інтимний зв'язок з Павленком? Резиночку йому дарувала, коли вже знала, що виходиш заміж за іншого? Гриценко, мовляв, хотіла пом'якшити розлучення з коханцем, ось і дозволила йому прощальне побачення. Ой-ой-ой, як все заплуталося. А розплутувати доведеться. Громадянка Гриценко, вас затримано. Заводьте. Щоб виявити протиріччя в показаннях підозрюваних, підполковник Кажан застосувала старий перевірений метод – очну ставку. Отже, почнемо. Відповідатиме той, кого я запитаю. Громадянко Гриценко, коли пішов з лікарні ваш пацієнт Яків Крючков? Близько 12-ї ночі. Двері замикаються. Хто їх відімкнув? Вони то замикаються, то не замикаються. Там накидний гачок. Сам відчинив і пішов. Попрошу помовчати. Куди пішов Крючков? До мене. Я йому ключі дала, адресу сказала. А чому не до себе? Ну, я ж зі зміни додому. Ну, от і вирішили. У лікарні всі крадькома. А тут, як то кажуть, перша зустріч. Прошу помовчати. Ви знали про кримінальне минуле Крючкова? Він розказував. Сказав, що... Я з минулим зав'язав. Я бачу. А ви доведіть. Запитання до Крючкова. О котрій годині повернулась додому Надія? А що, пам'ятаю? Я спав вже. Може, вам розказати, що було, коли вона прийшла, а? Ти в мене договоришся. Дарма викручуєшся. Ти ідеальна кандидатура для обвинувачуваного. Дві відсидки. І не за розкрадання на продскладі, Соловей розбійник. Я по горілку заходив, тут, в цілодобовий, на Карла Лібдахта. У продавщиці спитайте. У продавщиці ми спитаємо. Тільки чого це б вона повинна була твою пику запам'ятати? Громадянко Гриценко, ви робили уколи Павленку? Робила. Тільки в лікарні? І вдома теж, коли він до мене заїжджав. Що кололи? Ізоніазид внутрішньовенно. Робила йому уколи 2 тижні, останній вчора о 8 вечорі в лікарні. Він приховував своє захворювання? Так. Дуже боявся, що всі дізнаються. Ларик, ти чого? Це ж не трипер!
Да що ти там розумієш? Дізнаються кінець! Мені вже важко стояти на операціях! Заспокойся. Курс проколом полегшує. А, ну, ти ж сам казав. Головлікарем призначить. Ти дивись, нікому не ляпни. Це в твоїх інтересах. Я знайду тобі хороше місце. На операціях стояти не обов'язково. Відрядження за кордон. Але якщо дізнаються, мене ніхто не призначить. Ніхто ні про що не дізнається. О, то він у головній лікарі мітив? Треба вам поговорити з головним лікарем, бо він ого, який спец по цих всіх отрутах. А головний лікар міг знати про це? Панюта? Як не знати, чутки ходили. Ну і що він? Та я звідки знаю? Тільки те, що Ларік розповідав. Павленко розповідав медсестрі. На нього та Ковальського до республіканського Мінохоронздоров'я регулярно надходили скарги, підписані панютою. А в Ларика там дружок, ходу папірцям він не давав. У ніч напередодні смерті Павленка під час бійки чоловіків медсестра бачила у лікарні головлікаря. А ти навіщо? Та навіщо тобі як? Руки марати об цього урку? Все нормально? Сонечко, покажи. Покажи. Минулої ночі я бачила панюту і в коридорі, і в ординаторській. Ось хто його грохнув, а ви чесних людей. Чого ж ти тоді з лікарні втік, зі швами? Чесна ти людина. Побоявся, що ваш покійничок з ревнощі зараження крові влаштує. А шви зняти можна і у поліклініці. Алібі Крюка підтвердилося. Його згадала продавець нічного гастроному. А ось те, що у ніч вбивства у хірургічному відділенні перебував головний лікар, зацікавило слідство. Трохим Опанасович Панюта обіймав свою посаду протягом 10 років і дуже нею дорожив. Ніхто, крім медсестри, про присутність Панюти у ніч убивства у відділенні не згадував. А тут ще з'ясувалося, що головний лікар оформив 2 дні відпустки за свій рахунок. Скажіть, ви знали про те, що Павленко мітив на посаду головлікаря? Так. Знав. Доню, піди, купи собі морозиво. А панюта? Нервував. Хто ж захоче залишити таке тепле місце? Трохим заспокойся, ти чудовий лікар, але ж нема нічого вічного. Ларик, ти же все тут розвалиш. Да ти вже старий, ти розучився веселитись. Я ще повеселюсь, але ти цього вже оцінити не зможеш. Ти це про що? Що за натяки? Що таке, Ларик? Я взагалі не думаю, що Трохим Опанасович. Дякую. Бачите. Купила, так? Добре. Результати розтину забрав? Так. Укол біля шиї був, але от встановити, що саме вкололи, не вдалося. А що стосовно головлікаря? Якщо він був у відділенні, значить він міг і того. Розумію. Кажан принесла головлікарю результати розтину. Розмову почала з отрути, якою могли вбити Павленка. Знаєте, в природі існує стільки отрут, які не залишають слідів. Ну, а хто ж міг скористатися саме цією отрутою? Я зрозумів. Проста міліцейська логіка. Я фахівець з отрут, Павленко помер від отрути. Значить... Ну, не така вона вже й проста, ця логіка. Павленко мітив на ваше місце, і ви знали про це? Плітки про це ходили по всій лікарні. На біса мені його вбивати. В такому разі поясніть, що ви робили в лікарні пізно ввечері. Хотів, щоб шишки з міністерства побачили, на кого вони жовтневу хочуть лишити. Панюта пояснив, він знав, що в його відсутність Павленко і Ковальський люблять прийняти під час нічних чергувань.
вирішив зловити їх на гарячому і скласти акт про порушення дисципліни. А там не просто п'янка. Там бійка. Панюта зрадів, склав акт і викликав кількох співробітників його підписати. Ви ж знаєте, як я вас поважаю. Але ж чутки, що Павленко на ваше місце, як же я? Та й він же зав мого відділення. Поки що я головний лікар. Ну не можу я підписати, ну не бачив я цієї бійки. Так ніхто й не підписав. Ну і що? Вони вже про все домовились. Павленко на моє місце. Замість нього його товариш по чарці. Хитрий поляк. Ковальський? Начебто така спокійна людина. Пройдись. Ще й в партію вирішив влізти. Отже, Ковальський безпартійний? Це значно зменшує його шанси стати за відділом. А я про що? Вони вже давно вирішили мене спихнути. Панюта згадав, незадовго до того, як пішли чутки про його зняття з посади, Павленко приніс йому характеристику на Ковальського для вступу у партію. Ґрунт готували. Але я не збирався здаватися. Вони явно щось затівали. Якщо він помре, і ти не жилець. Сашко, заспокойся, благаю тебе, тихіше. Благаю, тихіше! Та мені плювати. Це мій єдиний син. Що тут таке? Панюта розповів, під час обходу лікарні в хірургічному відділенні він побачив дивну картину. Поки що я тут головний лікар! Хлопець помер від обширного інфаркту в 25 років. Павленко це приховав. Я хотів передати в Міністерство охорони здоров'я, але якщо така справа, віддаю їх вам. Винокуран Анатолій Олександрович. Павленко лікував цього хлопця від наркозалежності нелегально. Офіційно наркоманії в Радянському Союзі не існувало. При цьому під час Другої світової війни широке застосування морфіну як знеболювального препарату для поранених привело тисячі людей до залежності. Оптимальної схеми лікування не було. Вважалося, що наркоману потрібно пережити ломку. Зробити це можна за допомогою сили волі або прив'язування до ліжка. І де ж він його тримав? Тільки не в лікарні. Дуже цікаво. Ну, а де ви самі були 25 серпня з 3 до 5 ранку? Панюта запевняв. Він одразу з лікарні зібрався і поїхав у Житомирську область до дружини. Вона гостювала в батьківському домі. Ну що ж, перевіримо. Ну, і що ви думаєте про отруту? Симптоми вказують на отруєння діамфітоксином. Він паралізує людину за кілька секунд. Що це? Панюта пояснив, це отрута, виділена з личинок жуків-листоїдів. На території СРСР такий жук не водиться. Регіон його поширення – тільки Південна і Центральна Африка. Підполковник Кожан одразу віддала документи, отримані від головлікаря Панюти, для вивчення судмедексперту. До вечора у нього вже була інформація для слідства. Ну що, з отрутою спасибі, одружили. Тепер ми знаємо, чим його вбили. Та щодо документів Анатолія Олександровича Винокура, то він був наркоманом зі стажем. Згідно висновком патологоанатома, помер від обширного інфаркту. Зважаючи на число слідів від ін'єкцій, хлопець коловся давно і по кілька разів на день. Цікаво, що в крові наркотиків не знайшли. А от на руках і ногах сліди від мотузки. Сейщики довідалися, Павленко і батько померлого Винокура у минулому однокласники. Олександр Степанович Винокур – вдівець, один виховував сина. Півтора року провів у Конго, працював у посольстві. Півроку тому повернувся до Києва. І от що цікаво. У Конго водиться вид жука, з якого отримують діамфотоксин – отруту, якою вбили Павленка. Під час ранкового обходу в київській лікарні виявлено труп завідуючого хірургічним відділенням Ілларіона Павленка. Причиною смерті стала отрута жуків, які водяться лише в Африці.
Під підозру потрапляє Олександр Винокур, однокласник загиблого. Головлікар розповів, Павленко намагався нелегально лікувати від наркозалежності єдиного сина Винокура, але хлопець нещодавно помер від інфаркту. Оперативник негайно виїхав за адресою Винокура, але дома його не застав. Вирішив поговорити із сусідами. Хворів, Толік, хворів. Сашко навіть з Африки повернувся. Він же сам сина виховує, більш нікого в них нема. Скажіть, а ви бачили цього чоловіка? Та звісно. Це ж Ларик. Вони багато років дружили. Ларик допомагав сина лікувати. Саша, Ларик, що трапилося? Толіку треба в лікарню. Погано зовсім. Сусідка пізно поверталася додому. Засиділася у подруги, з якою любила попити чайку і пограти в лото. Побачила, як з під'їзду виводять напівживого Толіка. А тиждень тому Сашко сина й поховав. В руках себе не тримає, опустився на очах. Він що, запив? Сусідка зізналася, що чоловік часто став говорити про самогубство. Натякав на те, що хоче отруїтися. А я питаю, хіба є чим отравитись? А він каже, є чим. А ви не знаєте, Винокур старший. Він вміє робити вколи? Та ну, коли Толік хворів, він мене кликав навіть внутрішні м'язи вколоти. Я ж медсестра на пенсії. А сам відвертався. Ой, боявся він уколів. А де його знайти? Та звісно ж де, на кладовищі. Там він і п'є. Ой, дякую. Біда, біда. П'яного Винокура, як і говорила сусідка, знайшли на кладовищі. Перед допитом дали можливість проспатися. За що я тут? Громадянин Винокур, вам висунуто підозру у вбивстві Іларіона Павленка. Ларика вбили? А ви не знали? П'ю я. Нічого не знаю. У нас є інформація, що ви привезли із Конго діамфотоксин. Я там знаю, як він називається. Привіз щось, екзотика. Цю отруту ввели Павленку внутрішньовенно, і після цього він помер. Та що? Це не я. Ми з Лариком після смерті сина й не бачились. Винокур стверджував, що Павленко не прийшов навіть на похорон. Ймовірно, побоювався скандалу. Прислав цього. Дружка свого. Ковальського? Так. Да. Все твердив, що їм шкода. А мені це їхній жаль куди. Вони що мені, сина повернуть? Ну, як на мене, хороший мотив. До того ж у вас була отрута. Та не я це. Я на похоронах, як почав пити, так і не просихав. Прийшов якось додому, а квартиру обікрали. Винокур зізнався, часом забував замикати двері, коли йшов на кладовище. А що вкрали? Ну, гроші, кілька африканських масок, прикраси покійної жінки. Отруту? Може, й отруту. Вона там в красивій плясті була. У квартирі Олександра Винокура провели обшук. Отрути не знайшли. Сусідка по майданчику розповіла, 23 серпня п'яний Винокур прийшов до неї і поскаржився, що його обікрали. Але у міліцію так і не заявив. Серед вкрадених речей був ювелірний гарнітур 19 століття. Ось фото покійної дружини Винокура. На ній зниклі прикраси. Сищики вирішили перевірити, а що як господар сам у нетверезому стані виніс і продав цінні речі. Почали опитувати антикварів і ювелірів. Так-так. Через кілька днів до кабінету підполковника міліції попросився відомий київський ювелір. Я так розумію, Клавдія Іванівна Кажан, то ви? Так, а ви? Ювелір Фурса Матвій Петрович. Я з приводу гарнітура. Ось. Я не хочу мати жодних проблем з законом. Той чоловік, який передав мені цю річ, запевняв, що вона належала його покійній дружині. А якщо все шукає міліція, то я краще поверну, дешевше. Присядьте, будь ласка. Дякую.
Ваня, подивися. Гляньте ось на цього чоловіка. Це він приносив вам гарнітур? Ні, не він. Ви описати його зможете? Я художник, ювелір. Звичайно, можу. Він такий... очі. Очі в нього різні. Ваня. Він? Ну, якщо йому домалювати окуляри і капелюха, так буде схоже. Немає у нього мотиву, доки він в партію не вступить. На таку посаду навряд чи безпартійного візьмуть. Тоді треба шукати мотив. Цей гарнітур пов'язував Ковальського з крадіжкою, але не з вбивством. Видимих мотивів вбивати Павленка у Ковальського не було. Тож вирішили копнути глибше і перевірити минуле лікаря. Ковальський був родом з Луцька. За допомогою луцьких колег знайшли адресу Костянтина Гончаренка. Гончаренко входив до так званої похоронної команди допоміжної поліції. Її завданням була зачистка слідів звірств нацистів серед мирних жителів. Гончаренко був засуджений, відсидів своє і перебрався до Києва. Оперативник вирушив до нього. Погляньте. Ви його знаєте? Так це ж Палій, дядя Міша. Так його... звали німці. У нього навіть нагородний знак є. На Волині отримав. Малюк, іди їсти. Прислужник нацистів? З батальйону охоронної поліції. Гончаренко розповів, що влітку 1943 року, коли німецькі війська вже відступали, йому було 15 років і його забрали до похоронної команди. У вагоні. Так ми ж мертвих. Та не бійся ти. Дядя Міша тебе всьому навчить. І таке у тебе буде. І життя у тебе буде сите. Ну що вилупився у вагоні? Він навіть... серед карателів мав славу звіра. У Ковальського є нагороди. Нема в нього нагород, окрім тієї, що фашисти йому дали. А ось наколочка є. Ось тут. Вам доведеться приїхати з нами. Тато, а я за анчар п'ятірку отримала. Слухай! В пустелі вбогі і скупій, де вітер мчить, піски нагріті. Анчар, як грізний вартовий, стоїть один у всьому світі. Ну, здоров, Михайло. От і побачилися. Дядя, це мій тато Владик. Мені здається, ви помилилися. Що, Ковальський, не впізнаєте знайомого? Всі. Лежи! Ну що, Владиславе Олександровичу Ковальський, а чи може краще Михайло Івановичу Палій обершу ЦСС? Я не розумію, про що ви зараз кажете. Я лікар. Я пройшов усю війну. А за це вам доведеться відповідати. Та перевірили ми, де ти її прийшов. За свої військові злочини будете відповідати в іншому місці. А нас цікавить убивство Павленка. А для такого обвинувачення докази потрібні. Докази є. Вас упізнав ювелір. Ви продали йому гарнітур. Ви що, думаєте, що я друга вбив? Друга, кажете? От тільки занадто... хорошим другом виявився для вас Павленко. У партію вас рекомендував.
Наполягав. А там би перевіряти почали. І виплили б твої липові нагороди. І хто ти, і звідки. І знав, що не треба було цю гру влазити. Партія, посада, навичу. Отже, Ковальський, чи як вас там, Палій? Маючи злочинний умисел, ви викрали з квартири Винокура отруту і ввели в великій дозі завідувачу відділенням Павленку. Вдарили шприцом ззаду, біля шиї. Я вам більше нічого не скажу. Щиросердне зізнання, воно, знаєте... А що? В обвинувальному висновку напишете без мого визнання? Знаєте, краще, поки ви будете це доводити, я поки що поживу. І нехай під замком, але це краще, ніж куля. Ваша дочка, вона все одно рано чи пізно дізнається. Син за батька не відповідає. Так, здається, вчить ваш улюблений товариш Сталін. А про доньку там нічого не сказано. Пізнає лиха ще, бідна дівчинка. Судовий розгляд тривав більше року. Увесь цей час Владислав Ковальський, він же Михайло Іванович Палій, провів у камері. Докази по епізоду вбивства за відділенням Павленка суд вважав недостатніми. Проте було доведено понад 120 фактів катувань і вбивств мирних громадян під час війни. Палія було засуджено до смертної кари. Вирок виконано у грудні 1965 року. Протягом цього часу Ковальського жодного разу не відвідали ані дружина, ані дочка. Після того, як розкрилася правда, жінка з дівчинкою виїхали до іншого міста, де змінили прізвище. Трохим Опанасович Панюта працював головним лікарем жовтневої лікарні ще 10 років.